Привіт усім! Хочете пізнати країну? Тоді спитайте мене як. Нам саме час налаштовуватися на туристичну хвилю. Це Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Поїхали! Ін'єкція адреналіну. Побачивши це гірське диво, я просто не могла назвати його інакше. Я про Манявський водоспад. Один із найвищих і найбільших у Карпатах і у всій Україні. Манявський водоспад розташований у мальовничій ущелині річки Манявка серед стрімких гір. І увага, поблизу села Манява і Манявського монастиря. І правда, цей шматочок Івано-Франківщини такий заманливий, що усе тут виправдано називається Манявським. Долина річки Манявки біля водоспаду тягнеться 200 метрів. Цей каньйон у розрізі має дуже красиву структуру. Обов'язково зверніть увагу, як поїдете. Це розмитий водою Карпатський фліш. Він нашаровувався там більш ніж 50 мільйонів років тому, раніше, ніж виникли самі Карпати. Щосекунди річка скидає з 20-метрової скелі кілька тонн води. Це видовище неабияк заряджає. До речі, милуватися водоспадом можна як знизу, так і згори. Поряд облаштоване туристичне містечко із альтанками і мангалами, тож за бажанням ви можете лишитися там на весь вікенд. Найближче дістатися Маняви з Івано-Франківська або курортного Яремча. Раджу автівку, бо шлях до водоспаду не близький, приблизно 10 кілометрів від села Манява. Але нещодавно для туристів облаштували дуже зручний і промаркований серпантин. Він виведе вас до кемпінгової зони, а звідти вже чутно, де вирує бурхливий потік. Український Афон – камінь, що зцілює від недух, і неймовірні краєвиди, що заворожують. Поряд ще чимало цікавого. Шукайте Манявський водоспад і корисні посилання на порталі Зручно Тревел. Неодмінно обирайте свій Tour de Ukraine і вирушайте по враження. Прощаюсь з вами тільки до наступного блогу. Побачимось тут. Па!